Двоє дітей і дорослий загинули в дорожній аварії поблизу Рівного. За попередньою інформацією поліції, легковик повертав із траси у напрямку села Городище і на повороті лобом у лоб зіштовхнувся з вантажівкою. Від удару машину розвернуло і вона врізалася в огорожу у салоні автівки. Окрім водія, котрий загинув на місці, перебувала жінка з 4 дітьми віком до 5 років. Одна дитина померла відразу. Матір з іншими 3 малюками доправили до лікарні, але вже там через травми просто в реанімації померла 2 дитина. Медична допомога у стаціонарі знадобилася і водієві вантажівки. Хто винен у смерті людей, слідчі наразі відповісти не готові. Мамі і 2 маленьким діткам проведено обстеження, комп'ютерну томографію головного мозку. Хлопчик, фактично дитина доставлена в стані клінічної смерті.